Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. Вже за 20 років Україна може лишитися без питної води. Чому міліють наші річки і як відновити водні ресурси країни? На краю світу, як живуть люди у найменшому селі на Закарпатті, чому в Україні з'являється дедалі більше сіл-привидів? Венеційська перемога. Українська стрічка «Атлантида» отримала престижну нагороду на кінофестивалі у Венеції. За останню добу на Донбасі 6 разів порушували режим тиші. Наших військових обстрілювали із заборонених Мінськом гранатометів та кулеметів. Із передової щойно повернувся Ігор Левинок. Зброя, яка прошиває панцерники і змітає ворожі укріплення, в умілих руках цей кулемет здатен вирішити результат бою. Кулемет ДШК розроблений ще за часів Сталіна, але й зараз в умовах окопної позиційної війни ця зброя залишається однією з найефективніших. Армійці жартують, коли наші кулеметники починають стріляти у відповідь, у ворога одразу ж зникає бажання повоювати. А ти цілься лучше, ти розбрасуєш сильно. Так, да, укріплення розбирається дуже добре розривними патронами. Потім хороші веселі люди в веселих формах бігають, як попоранені. Извините за выражение. Армійці називають цей великокаліберний кулемет «Дашка». Дальність стрільби – 3 кілометри. Вага і компактність цієї зброї дають змогу кулеметникам швидко змінювати позиції, аби не стати мішенню для противника. Особливість цього оружия – це дуже мощне, дуже точне оружие з дуже мощними боєприпасами, яке, в принципі, дозволяє рішати питання на тих дистанціях, де звичайне стрілкове оружие, тобто автомати, пулемети, вже неефективні. И это оружие, которое имеет именно пулепробиваемость этих боеприпасов, она на порядок выше. То есть она разбирает укрепление, то есть лупит в укрепление сквозь мешки, сквозь ящики с землей. Майже щодня кулеметникам доводиться давати відсіч ворогу, тож армійці чимало часу приділяють навчанням. Після кожного пострілу аналізують свої навички, як і раніше допомагають волонтери. Он должен выстрелить 5 из 5, и все серии из 5 не выходят за габарит 25-копеечной монетки. Они реально снайперами стали, эти хлопцы. И сейчас занятия проходят интенсивно, и я просто тоже вижу, Дима тоже видит, что хлопцы прогресс очень большой. Заняття з військовослужбовцями відбуваються як на полігоні, так і на бойових позиціях. Дії кулеметника розглядаються за різних ситуацій і обставин. Адже майстерне використання зброї – це не тільки ураження ворога, а ще й збережене життя військових і цивільних. Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко, подробиці, телеканал «Інтер». В Україні катастрофічно пересихають та міліють річки. За прогнозами фахівців, уже за 20-30 років нам доведеться імпортувати питну воду. Чому та як цього уникнути, з'ясували мої колеги. В дитинстві ми тут купалися. Річка наша, от бачите берег отут і отут, знову там берег. То наша ріка, оця плила, дуже велика. І вона була набагато більша від Лімниці. Що тут колись протікала велика річка Урив, нині мало хто пам'ятає. Русло давно висохло, почало заростати. Хоча кілька десятиліть тому, згадує пенсіонер Дмитро Миколайович, річку використовували навіть для промислових потреб. Тут вони на тій річці три млини були, два вновесі були, а одна Пенмахайлю. Тої води нема, що колись була, на Шарлівниці, а тепер з потоків вода. Меліла річка поступово, розповідають селяни, і серед головних причин називають і свою бездумну діяльність. Викопали в нас одне озеро, друге, третє, четверте. Дуже багато води пішло в озера. А головна, напевне, причина, я так думаю, що там перегородили, де Чечва упадає в Лімницю. І от там якраз перекрили. І що там, може, якийсь струмочок пішов, оце все йде і сюди. А це вже інше село, Старий Угринів. Тут теж колись протікала повноводна річка – Бережничка. За словами місцевих старожилів, перейти її вбрід було неможливо. Сьогодні ж русло практично пересохло.
Дійсно, вода була дуже велика. Ну, як настільки дуже. Наприклад, ми машину не могли приїхати. Якщо ми їхали машину, то і в салоні була. Висохла, чисто. То вже колись рибу ловили, раки ловили. У мене брат 60 років, він раки носив додому. Так нічого немає. Висихають та миліють ріки практично по всій країні, кажуть екологи. Статистика шокує. За останні 30 років в Україні зникли понад 10 тисяч малих річок. Зміліли і великі. Дністер, Дніпро, Прут. Їхні русла нині наповнені ледве на 70%. Ми не так бачимо, але от по території, наприклад, південних територій України, там дійсно Донецька, Миколаївська, Херсонська, там річки міліють, є от Луганська, там в них річки просто зникають. Головними причинами екологічної катастрофи експерти вважають глобальні зміни клімату. Зими стали малосніжними, а літо – посушливим. Окрім природних чинників, говорять і про непоправний вплив людини. Бездумне висушування болот, масове вивезення річкового щебеню, вирубування лісів та забудова берегів. Такі з'явища спостерігаються не тільки нас, а й в Європі, і в інших частинах світу. Міняється водообіг в системі, зменшення підземних запасів. От. І тому, на жаль, це питання на даний час ми не можемо вплинути і контролювати. Ріки та водойми – основні джерела водопостачання, тож їх подальше пересихання може призвести до водного дефіциту, кажуть експерти. Україна сьогодні має один з найнижчих у Європі показників забезпеченості водою. На одного жителя – лише 1000 кубометрів внутрішніх вод, тоді як у Великобританії – більше 5. Якщо не вживати ніяких заходів нині, заявляють фахівці, то вже за 20-30 років українцям доведеться питну воду імпортувати. Жан Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У жахливих умовах виконують малечу в одному із дитсадків Львова. Навести порядок у дошкільному виховному закладі взялися лише після того, як батьки оприлюднили фото у соцмережі. Чи є загроза здоров'ю дітей, з'ясувала Христина Гашенко. Один із найпопулярніших садків Львова. У коридорі на другому поверсі. Мокра сталя поряд, приміщення з диваном і дитячим взуттям. Тут уже є пліснява. Найбільше грибок розрісся ось у цій кімнаті. Тут діти переодягаються. За кілька метрів групове приміщення. Там малеча проводить до 3 годин на день. І так цілий тиждень. У приміщенні, зараженому грибком, перебували 14 малюків. Не знаю, то треба було керівництво якось думати і просто дітей туди не пускати. Навіть якщо такі є приміщення, вони, звісно, є в бюджетних установах і вони потребують ремонту, то треба просто було думати, як організувати той навчальний процес, щоб діти не страждали. Бо грибок то серйозно. І жодний керівник би не привів, якби знав, що там таке, туди свою дитину. Грибок на стінах цього приміщення цвів і минулого року, кажуть батьки дітей молодшої групи. Поспілкувалися з батьками, які там вже водили дітей минулого року, вони казали, що вони своїми силами робили там санітарний ремонт, вони там це все обдирали, вони обприскували якимись спеціальними засобами протигрибковими. Ну, але це грибок, це така річ, яка не виведеться один раз попшикати, його немає. І це має професійна якась бригада, напевно, це робити. З грибком планували боротися, каже очільниця дитсадка, після того, як полагодять дах. Ремонт покрівлі ось-ось завершать. На запитання, чому дітей не перевели в інше безпечне приміщення, директорка садка відповідає. Дітей я планувала все рівно розвести по групах, розумієте, по інших групах довантажити цих дітей, які перебувають тут. А чому до того часу їх не розвели? Був великий наплив дітей. Дітей усе-таки перевели до сухих приміщень. Однак лише після того, як батьки в мережі оприлюднили фото з грибком на стінах. Чому раніше на сполох не била медсестра садка – невідомо. Із знімальною групою спілкуватися вона відмовилась. Добрий день, Ганна Васильовна, скажіть. Грибок викликає алергію та захворювання дихальних шляхів, а ще вражає шкіру, каже епідеміолог-гігієнт. Перебувати в будівлі навіть під час ремонту небезпечно для здоров'я, пояснює лікар. З рухом повітря ті самі мікроскопічні грибки можуть переноситися в інші приміщення, по системі вентиляції можуть переноситися в інші приміщення. Тобто загроза буде і тим дітям, які знаходяться в поряд приміщення чи взагалі в тому навчальному дошкільному навчальному закладі. У міськраді директорці закладу оголосили догану закривати садок на час ремонту. Міські посадовці не збираються. Наразі ми такого рішення не приймаємо. А хто буде відповідати за здоров'я дітей і працівників? Наразі ведуться такі підготовчі роботи до ремонтних робіт. Як вже будемо приступати до ремонтних робіт, тоді будемо приймати рішення.
Ремонтувати приміщення в садку почнуть у понеділок. Завершити обіцяють до кінця вересня. Христина Гашанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Українське село переживає не найкращі часи. Молодь виїжджає, інфраструктура занепадає. За часи незалежності з мапи України зникли 400 сіл. Наші кореспонденти побували у найменшому селі на Закарпатті. Як там живуть люди? Про це у сюжеті. Де ви були, там раз, дали клуб два, теж ніхто не ходить. А де три, то полупуста, а де зовсім пуста. Ну, а ще й далі є, ще й далі. Олексій Бескет – один із 15 постійних жителів найменшого села на Закарпатті Лікіцари. Із сумом показує порожні хати і розповідає, що колись тут мешкали майже 300 людей. Мої батьки говорили, що було 53 дітей було. На таке село, як наше, було десь коло 55 номерів, то хватило. Но училися у дві зміни. Нині в селі залишились переважно пенсіонери. Бабця Анна найстарша, їй 92 роки. Каже, за її молодості ніхто й не думав їхати із гірського колоритного села. Та важке життя в горах змусило людей шукати кращої долі. Люди померли десь у варошей, що то є. Катерина. У село не ходять автобуси, дорога розбита. До найближчого магазину люди ходять пішки 7 кілометрів гірською стежкою. Ті, хто залишився, намагаються забезпечити продуктами себе самі. Що маємо своє? Фасоля своя, капуста своя, цибуля своя, чеснок свій. Немає лікарні, водопостачання, та в селі зберегли церкву 17 століття. Нині це пам'ятка архітектури. Службу Божу правлять раз на місяць. Відкривають святиню і для туристів. Із сусіднього села для цього доводиться приїжджати Марії Курін. Було, я багато разів відкривала, бувало, що на день і два рази, три рази треба прийти. Оці свічки я даю, щоб люди купляли, а оці свічки вже куплені, бо я їх лише тоді запалюємо, тоді, коли йде літургія, коли молитва. Колись у Лікіцарах була школа, навчалися в ній півсотні дітей. Нині від закладу не лишилося і сліду, а єдиний школяр у селі Андрій на уроки їздить до школи-інтернату в сусіднє село Туречки. Вчиться тиждень, а на вихідні ось цим уазиком повертається додому. Я сам там, я не, та й все. Магазин у нас не є, там магазин, ми саме ось тут ходили пішки. Треба. Рости та зроблю. Так як буду розвиватися. Хоч у селі навіть немає з ким пограти, Андрійко каже, коли виросте, рідну домівку не залишить. Мріє, що колись тут знову вируватиме життя. Адже високогірне село вражає своєю природою. Відродити життя в селі сподіваються за допомогою туризму, а ще розраховують на дачників. Інакше Лікіцари просто зникнуть з карти України. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область. Конкуренція на залізничних коліях у Мінінфраструктури пропонують демонополізувати Укрзалізницю. Планами щодо будівництва доріг та їх розвантаження із нашими журналістами поділились урядовці. За 5 років перетворити всі міжнародні транспортні шляхи на новенькі автобани. Такі амбітні плани в Міністерстві інфраструктури називають цілком реальними. Причому головна проблема – фінанси – була вирішена в останні кілька років. За цей час вдалося побудувати з нуля 10 тисяч кілометрів автошляхів. Тобто ми вже маємо стале фінансування будівництва доріг не лише зараз, а й на майбутні роки, хто би не знаходився в цих стінах цієї будівлі. На протязі 5 років можемо забезпечити відновлення повністю доріг міжнародного і національного значення. Це 100%. Тобто ми бачимо, кошти будуть. Одночасно з капітальним будівництвом у міністерстві запланували будівництво та ремонт доріг місцевого значення. Наступного року на це передбачили 10 мільярдів гривень. Після відновлення дорожнього полотна їх передадуть на обслуговування обласним державним адміністраціям. Однак, як протистояти руйнації доріг? У міністерстві пропонують розвантажити сухопутні шляхи і максимально ефективно використати водойми. Перші результати вже є, каже заступник міністра Юрій Лавренюк. Якщо взяти порівняти 3 роки тому назад по річці Дніпро перевозилось до 3 мільйонів тонн вантажу по року. На сьогодні ми вже маємо 10 мільйонів тонн вантажу. У нас є амбітні цілі і завдання, і бачення розвитку за 3 роки збільшити до 30 мільйонів тонн. Тобто перекинути вантаж з доріг
трошки на річку. Реформи чекають і морські перевезення. Юрій Лавренюк упевнений, морські порти треба віддавати в концесію. У міністерстві чекають на ухвалення відповідного закону. Проти приватизації нам потрібно зламати державну монополію в морських портах, передати в концесію приватні руки і засоби, щоб це були іноземці. Демонополізація може стати імпульсом і для модернізації залізниці. Якщо ми зламаємо в Укрзалізниці монополію державну, запустимо туди приватників, а сама Укрзалізниця залишиться у вигляді оператора, тобто вона буде ремонтувати колії, відновлювати залізничну інфраструктуру. З неї буде конкурент, приватник, який буде тримати її в тонусі, і якщо не буде залізниця постійно модернізуватися, надавати якість послуг сучасну, то вона не виживе на ринку. Новенькі вагони, якісні послуги, комфорт уже як рік могли б конкурувати із застарілими потягами. Два роки, як у парламенті, лежить законопроект про залізничний транспорт. За словами заступника міністра, його навіть не розглянув профільний комітет. Був дуже великий вплив з боку лобістів певних, які також сиділи під куполом Верховної Ради, яких влаштовувала та ситуація, яка є. Закон попросту навіть не виносили на розгляд профільного комітету. Зважаючи на нову розстановку сил, урядовець сподівається, вже цього політичного сезону питання поставлять на рейки і воно зрушить з мертвої точки. Андрій Волков, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер. В ізраїльській армії для офіцерів проводять курси мови глухих. Це зробили для того, щоб командири могли спілкуватися зі своїми підлеглими, тому що в Ізраїлі люди з інвалідністю можуть служити в армії. Курси ці незвичайні. Військові у різних званнях, від підполковника до сержанта із найрізноманітніших родів військ, сидять і повторюють за інструктором жести. Це мова глухонімих, яку тепер вивчають командири в ізраїльській армії. В Ізраїлі людей з інвалідністю в армію беруть. Зрозуміло, тільки на добровільних засадах і лише у небойові частини. Відповідно, потрапляють сюди і люди з вадами слуху. Саме тому армія і організувала такі курси, щоб командирам було простіше спілкуватися із своїми особливими підлеглими. Дві мої сестри глухі від народження, тож мову жестів я знаю з дитинства. Потім уже в армії я зіткнувся з тим, що сюди приходять хлопці з подібними проблемами. І у них виникають труднощі з комунікацією. Так і народилася ідея організувати такий курс. Викладач Шломі, він взагалі не чує, майже не говорить, але мовою глухих володіє досконало. При цьому розуміє і звичайну мову, навчився читати по губах. Таких тут кілька. Вони з громадської організації, яка об'єднує людей з вадами слуху. Армія запросила їх викладати. Я займаюся цим вже півроку. До цього працював у громадській організації. Тут дуже надзвичайні студенти. Більшість набагато старше за мене, але мотивація в них сильна. І це радує. Їм не все одно. Вони хочуть розуміти таких, як я. Таких, як Шломі, в армії уже сотні. Ось новобранці приймають присягу. Звучить державний гімн, а дівчата, сурдоперекладачі, жестами зображують, а точніше озвучують пісню. Таким самим чином віддають команди. В ізраїльській армії навіть якщо не чуєш, все одно пояснять, як і що потрібно робити. В Ізраїлі Збройні Сили виконують не лише оборонну функцію. Основна з їх задач – соціалізація. Люди з особливими потребами тут можуть відчути себе частиною суспільства. Тож зараз ніхто не зможе дорікнути цим хлопцям, що вони не служили. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Українським борщем, салом і варениками ласують цими вихідними у Брюсселі на фестивалі їжі. Кому цікава наша кухня у європейській столиці, бачила Олена Абрамович. Їж Брюссель – так називається гастрономічний фестиваль, який щороку відбувається у столиці Євросоюзу. Центральний парк міста на кілька днів перетворюється у суцільне кафе, де можна замовити страву з будь-якого куточку планети. Аромати так приваблюють, що хочеться скуштувати все. Ще пак, кожен стенд не просто національна кухня, а страва у виконанні найкращих рестораторів країн. Буває і від закладів з мішленівськими зірками. Краса, дякую. А ціна, як для Брюсселя, дуже демократична і скрізь однакова. 9 євро, тобто 300 гривень за страву від будь-якого ресторану. Є тут і кухарі з Києва. Упізнаємо за кольоровим логотипом міста і шматочками сала на прилавку. Ой, вчора були вареники, ми смажені
в овочевому соусі були. Дуже-дуже багато. Біля 2000 ми продали штук вареників. Всі спрашують борщ. Але борщ у нас буде завтра. Сьогодні в меню шаурма з тушкованою качкою та закуска під назвою «Єврейське весілля». Третина клієнтів – діаспора з України і пострадянського простору. Дякуємо всім. Дуже файно, дякуємо. Зупиняються й бельгійці. Для них це екзотична кухня. Суто із цікавості. Ми нічого не знаємо про українські страви, тож просто захотіли скуштувати. Меню привабливе, інгредієнти хороші. Я обрала шаурму і мені сподобалося. Дуже смачно. Мені теж сподобалось, але я думаю, якщо ми хочемо по-справжньому оцінити кухню, то треба куштувати на місці. Тобто нам варто відвідати Україну. Чи безпечно їхати і чи потрібна віза? Запитання, які ставлять бельгійці, скуштувавши українські страви. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Захоплюючі бої та дух середньовіччя. На фестивалі «Галицьке лицарство», як і 7 століть тому, зібралися хоробрі лицарі. Є вправність і відважність бачили мої колеги. Замкова гора. За часів Галицько-Волинського князівства тут була одна з наймогутніших його фортець. Нині ж усе нагадує епоху середньовіччя. Лицарський табір розкинувся на вершині. На мені одягнутий обладунок лицаря 14-го, на межі 14-15 століть. Тобто це повний комплект, який повністю захищає тіло, починаючи від стоп, як ви бачите, батони, а далі голені, бедра, тут буде корпус маленьких пластинок, шолом та рукавиці. Важить це все понад 25 кілограмів, розповідає Максим. Недосвідчений боєць у такому спорядженні на полі бою не витримає більше хвилини. Це алебарда, це дворучна зброя. Це у середньовічній її застосовували піхотинці. Тобто тут був шип великий і тут теж маленький шип. Тобто люди могли колоти та рубати одночасно. В нашому спорті цей шип затупили. Це в мене шестопер, по-іншому називається пернач. Це вид дробіща і зброї. Бачите? Ні, взагалі. До участі в лицарському турнірі готується і Наталя, єдина жінка-воїн серед учасників. Каже, лицарством захопилася після відвідин фестивалю середньовічного бою в Копачеві. Сьогодні дебютує сама. Страху немає, є цікавість, ентузіазм. Виблискуючи обладунками, галицькі воїни прямують на ресталище. Так колись називали майданчики, де влаштовували лицарські турніри. Зараз будете бачити неймовірне видовище. Це буде бій стінка на стінку, чи то пак лава на лаву. Відтворення боїв, які відбувалися під час масових сутичок. На щастя, наші бійці мають затуплену зброю. Перед початком бою кожного воїна оглядають маршали, перевіряють, чи добре закріплені обладунки, та пояснюють учасникам головні правила бою. Єдине, чого не можна, це триматися за ресталище. Перемагає команда, яка першою повалить усіх суперників на землю. І бій! Ви можете бачити, що на полі зійшлися і почався бій. Є втрати з обидвох команд. Є втрати, падіння, важкі падіння. Але набір йде майже по всьому фронту. Бій умить перетворюється на масове побоїще. Не минулося і без курйозів. У запалі замість суперників учасники б'ють своїх. Як бачите, дійсно бувають особливості, коли не встигаєш розібратися, кого треба покласти. Стоп, бій. Власне, маршал показує перемогу однієї з команд. Для мене це з правої сторони. Окрім лицарських боїв, цьогоріч для глядачів на фестивалі організували десятки локацій середньовічних забав. Це і квести з історії Галича, і вистави драмтеатру, і виступи рок-гуртів, і майстер-класи. А найменші відвідувачі могли постріляти зі справжнього середньовічного лука. Жанна Дучак, Зиновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. До побачення, пластик. Із торговельних мереж Німеччини можуть зникнути пластикові пакети. Їх пропонують заборонити вже із наступного року. Тетяна Логунова знає більше. Про намір заборонити пластикові пакети як явище міністр довкілля Німеччини вперше заявила місяць тому. У відомстві вже розробили законопроект. Якщо його затвердять депутати Бундестагу, то наступного року пластикові пакети зникнуть із торговельних мереж країни.
Законопроект передбачає, що під табу потраплять усі пластикові пакети, включно із торбинками із так званого біопластику, який розкладається. Їх буде заборонено як видавати безкоштовно, так і продавати. Торговельні мережі, які порушуватимуть заборону, пропонується штрафувати на суму 100 тисяч євро. Свою радикальну позицію міністр довкілля пояснила журналістам особисто. Ми повинні нарешті покласти край споживацькому менталітету. Ці пакети люди використовують пару хвилин, а потім викидають. Це нікуди не годиться. Ми вже зменшили кількість пластику в торгівлі шляхом добровільних угод з мережами. Але все одно кожен німець використовує приблизно 20 пакетів на рік. Тому ми вирішили їх заборонити. Ходити на закупи міністр закликала з торбинками багаторазового використання і продемонструвала свої. Кожен може взяти з собою пакети з тканини, наприклад, ось такий. Або краще такий. Він виготовлений зі сміття, знайденого в морі. Такі торбинки легко складаються, їх можна постійно носити з собою. Це дуже легко, зручно і ніякі пластикові пакети не потрібні. А от тоненькі пластикові упаковки для овочів і фруктів у супермаркетах залишаться. Поки що. Згодом їх теж замінять на сітки або паперові торбинки. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Український фільм завоював нагороду на Венеційському кінофестивалі. «Стрічка Атлантида» режисера Валентина Васяновича стала найкращою у програмі «Горизонти». Вона друга за значимістю після основного конкурсу. Головний приз фестивалю «Золотий лев» дістався фільму «Джокер» американця Тодда Філіпса. Це психологічний трилер про ворога Бетмена і перший супергеройський фільм на бієналі. А гран-прі журі отримала остання робота Романа Полански «Справа Дрейфуса». Те, як сприйняли Джокера тут, у Венеції, вразило мене до глибини душі. Цей фестиваль відомий сміливими рішеннями. Цьогоріч журі теж не побоялося відзначити чимало оригінальних стрічок. І ми надзвичайно раді, що наш фільм – один із них, тому що це нетипове і нестандартне кіно. Якого скандалилися французи на футбольному матчі? Хто зіграє 71-річну Маргарет Тетчер? Та чим загрожує єноту вторгнення у дім техаського судді? Про це та не тільки у нашому огляді. У Японії готуються зустріти тайфун Факсай. За прогнозами синоптиків, стихія може обрушитися на північ країни вже протягом доби. Швидкість вітру подекуди сягає 200 кілометрів на годину. У зв'язку з наближенням тайфуну скасовано понад 100 авіарейсів. Призупинено роботу залізниці. Жителів закликають утриматися від поїздок у північні райони. Майже півмільйона канадців залишилися без електроенергії через ураган Доріан. Під удар потрапили провінції Нью-Брансвік, Нова Шотландія та острів Принца Едуарда. Там повалено сотні дерев, зірвано дахи будинків. А в місті Галіфакс у Новій Шотландії вітром повалило будівельний кран. Про жертв та потерпілих інформації не надходило. Для ліквідації наслідків стихії у постраждалі райони відрядили 700 військових. У Франції поновилися протести жовтих жилетів. Напередодні в Парижі на масову акцію вийшли близько 800 людей. Не минулося без сутичок із поліцією. Правоохоронці затримали 89 осіб. Згодом їх відпустили. Протести жовтих жилетів відбуваються з листопада 2018-го. Спочатку демонстранти вимагали скасування податку на паливо, який міг призвести до здорожчання бензину. Після задоволення вимоги мітингарі забажали припинення реформ та відставки президента Макрона. У Франції перед матчем з Албанією замість албанського гімну вімкнули гімн Андори. Албанські вболівальники почали голосувати, а футболісти збірної Албанії відмовилися грати, поки не прозвучить гімн їхньої країни. Тож матч розпочався лише через 7 хвилин, коли співробітники стадіону знайшли потрібний. Відзначився й диктор, який, вибачаючись перед гравцями та вболівальниками Албанії, двічі назвав їхню країну Вірменією. І лише після цього зрозумів, що припустився помилки. Агент Скалі стане залізною леді. Голівудська акторка Джиліан Андерсон, відома за роль Дани Скалі в серіалі «Секретні матеріали», зіграє британського прем'єра Маргарет Тетчер у четвертому сезоні «Корони». Серіал розповідає про життя королеви Єлизавети II від моменту її весілля у 47-му. А четвертий сезон, зокрема, охопить період прем'єрства Тетчер із 79-го по 90-ті роки. Андерсон зіграє Маргарет у зрілому віці. Це всі новини на сьогодні. Затишного вам вечора і побачимо завтра.